31 березня 2019 року в Україні відбудеться перший тур голосування за кандидатів на пост президента України. Як перевірити себе у списку виборців? Що робити, якщо не знайшли своє прізвище в ньому? Та які документи слід брати на ділянку? Ці та інші питання сьогодні обговоримо прямо під час ефіру із нашою гостею. До нас завітала політична оглядачка Валерія Дідковська. Отже, я вас вітаю. Ну, мабуть, перше питання. До виборів залишається дійсно кілька днів. Як перевірити себе у списку виборців? Знаю, що можна це зробити в кілька способів. Так, у режимі онлайн і на виборчій дільниці. Чи не помиляюся? Ви абсолютно праві, тому що є два способи. Перший спосіб – традиційний, піти до своєї дільниці та перевірити, чи включені ви у список виборців. На паперових носіях, на папері – це державний реєстр друкує списки виборців і передає на дільниці. Якщо ви себе не виявили, тому можете написати заяву про включення. Найбільш сучасний, простий спосіб – це зайти на сайт Державного реєстру виборців, створити власний кабінет, занести дані, своє ім'я, прізвище по батькові, а також дату народження, і вам буде відомості про те, де ви включені, на які дільниці для голосування. Якщо ж вас немає в списку, що робити і чи є шанс все ж таки зробити свій вибір 31 березня? Закон дуже чітко обмежує дати, коли ми можемо внести виборця у список виборців – за 5 днів до виборів. Якщо ми говоримо про перший тур, то остання дата для внесення себе була 25 березня. І, до речі, були дуже великі черги у державних реєстрах в нашому місті. Люди в останній день намагалися внести себе у списки для голосування. Якщо ми говоримо про майбутній другий тур, якщо він відбудеться, то також можна себе внести за 5 днів до другого туру. Це планується до 15 квітня. Включно. Добре, от дивіться, якщо ми маємо вже рішення суду, що людина має право проголосувати, і це відбувається 31 березня, він прийшов на дільницю і каже, шановні, є рішення суду, що відбувається далі? Не можна вносити виборців у список для голосування 31 березня. Можна внести 30 березня, але рішення суду має бути не пізніше 28 березня. Дуже обмежено. В день голосування не можна ні включити виборця, ні виключити. От таким, який є список виборців, ті особи і мають право проголосувати. Якщо ви прийшли і вас немає у списку виборців, не вимагайте себе включити, тому що якщо вас включать, це порушення закону і це кримінальна відповідальність для членів комісії. Давайте поговоримо ще про таку річ. Україна, на жаль, вимираюча нація, багатолітніх людей, дехто. Можливо, травмувався чи має певні вади здоров'я тимчасові, але має бажання проголосувати. Як бути, якщо сам не можеш потрапити на дільницю? Є дві категорії осіб, які мають інвалідність, тобто люди з постійною неспроможністю самостійно пересуватися. Про них держава знає, і держава гарантує їх право голосувати в себе вдома. Тобто члени комісії прийдуть 31 березня до квартири чи додому для цієї людини з бюлетенями і переносною скринькою, і людина проголосує, ніяких проблем з цим не буде. Якщо особа, виборець, тимчасово втратила можливість самостійно пересуватись, то вона може написати заяву. І ще є час, до 21 березня на дільницю треба написати власноруч заяву та додати довідку з медичної установи, щоб засвідчує неспроможність самостійно пересуватися. До 21 березня? Тобто... До 29 березня. До 29. До вечора цієї п'ятниці. Так. От ще є декілька днів. Написати заяву, докласти довідку, наприклад, що ви... ситуація зламала особу ногу, не знаю, якісь через операцію певні проблеми. Да, не може вийти, незручно їй дістатися до дільниці, де вона звичайно голосує. І цю заяву приймає дільниця і самостійно вносить цього виборця у такий документ, як витяг із списку виборців. Тобто це перелік тих виборців на дільниці, які в межах цієї дільниці, які будуть голосувати у себе вдома. І 31 березня просто очікуйте і до вас прийдуть. Дуже багато наших колег-журналістів з різних регіонів України останнім часом демонструють сюжети про те, що багато мертвих душ. Кому приходять, прийдіть, проголосуйте, а діда чи баби там 8-10 років вже нема в живих. Чому так відбувається, на ваш погляд?
Ну, є проблеми з реєстром виборців. Можливо, не так швидко оновлюється інформація щодо померлих осіб. Багато людей вступають в право голосувати, багато людей помирає. Не ідеальне, але це вирішується. І якщо людина не може фізично, да, її не існує, то вона не проголосує. Якби це не загроза для виборів як таких. Але чи не є це загрозою для фальсифікації? Ну, будемо сподіватися, що та відповідальність, яка закладена і кримінальна, і адміністративна, як і зі боку членів комісії, так і для виборців, що люди мають це усвідомлювати, і завдяки от таким інформаційним проєктам, що люди будуть знати, що не можна, і це перед законом навіть максимальне на покарання 10 років ув'язнення. Давайте нагадаємо усім, хтось 31 березня вперше прийде на дільниці, які документи потрібно з собою взяти, аби віддати голос за певного кандидата. Документ один – паспорт громадянина України. Саме внутрішній паспорт, але він є двох типів. Синенький книжечка, до якого ми звикли, ну а для молоді це вже ID-картки. Єдине виключення – військові можуть прийти з військовим квитком. Це також можливо. Ані водійське посвідчення, ані пенсійне посвідчення, ані закордонний паспорт не можуть бути пред'явлені для отримання бюлетенів. Добре, така ще річ. Людина мала паспорт, за кілька днів, за тиждень його вкрали, має певну заяву до райвідділку внутрішніх справ. І чим з тією довідкою, яку дали про особу, що це ти є ти, чи маєш проголосувати, чи ні? На жаль, ні. Особа не може проголосувати, якщо вона не принесла паспорт громадянина. В сенсі паспорту, думаю, треба зауважити ще один момент – фотокартки на 25 чи 45 років. Знайте і будьте впевнені, що вам не можуть відмовити через відсутність цієї картки. Тобто ваш паспорт… Тобто, якщо фотографія не вклеїв вчасно, все одно маєте можливість право проголосувати. Так, вам не можуть через це відмовити. І також не можуть відмовити виборці, який прийшов з ID-карткою і не приніс, якщо ви пам'ятаєте, в ID-картці немає відомості про реєстрацію. Якщо людина не принесла відомість про реєстрацію з собою, їй не можуть відмовити через це. Людина проголосує. Добре, це дуже важливо. Давайте поговоримо про папірець. Сантиметрів, скільки він зараз? 80 сантиметрів, там міститься відомості про 39 кандидатів, це рекордна кількість для України. Їх надруковано понад 30 мільйонів, зараз якраз в окружній комісії вони вже надійшли, по всій Україні отримали окружні комісії, а тепер дільничні вже забирають на дільницю, вони супроводжуються поліцією, дуже багато рівнів захисту, зберігаються тільки у сейфах і дуже така відповідальна це місія. Давайте поговоримо про кількість, ну, принаймні на папері, скільки виборців на теренах Дніпропетровщини, скільки у нас дільниць, як вони будуть працювати. Давайте зазначимо ще, що на годину раніше все розпочнеться, так? Так, так. Ну, голосування у нас з 8 години ранку до 8 вечора. Так, зауважу, що на годину менше треба буде поспати, якщо ви хочете бути першим. Щодо дільниць, їх в Дніпропетровській області 1776. В середньому на кожній дільниці працює 13 осіб. Тобто уявіть, яка кількість людей – це тільки члени дільничних комісій. А ще є спостерігачі, довірені особи, окружні комісії. Тобто дуже багато людей включені в цей процес роботи. І, ну, я думаю, це викликає таку повагу, да, що стільки ресурсів. Щодо кількості виборців, їх в Дніпропетровській області 2 мільйони 400 тисяч. Приблизно так. Ну, так. Добре. На ваш погляд, скільки, ну, у відсотках виборців Дніпропетровщини прийде на перший тур? Ну, у нас є така загальна всеукраїнська статистика, що на президентських виборах голосує десь 60% осіб. Будемо сподіватися, що молодь буде активна, не тільки люди старшого віку будуть голосувати, але й молодь, тому що ми вибираємо майбутнє. Ну і, мабуть, останнє запитання. Певні поради всім тим, хто прийде на дільниці, що потрібно робити, що не потрібно робити. Ви вже частково сказали про кримінальну відповідальність, але не зайвим буде нагадати.
Головний принцип – це таємниця голосування. Тобто не повідомляти про свій вибір, про те, за кого ви віддали свій голос. Ну, а вже ж не отримувати винагороди, якщо ви проголосували за якогось кандидата. Так? Це продаж голосу – це кримінальна відповідальність. І я дуже прошу не зловживати цим. Це ваше унікальне громадянське право раз на 5 років проголосувати за ту владу, яку ви хотіли би бачити на наступні 5 років. Також не раджу фотографувати свій бюлетень і комусь показувати. Це теж порушення таємниці голосування. І якщо буде доведено факт, що це фотографія свідчення того, за кого ви проголосували, то може бути покарання до 2 років ув'язнення. Не раджу пропускати голосування. В першу чергу, не пропускайте голосування, не зіпсуйте свій бюлетень. Напишіть, будь ласка, галочку за того кандидата, за кого вважаєте потрібним. Зауважу, що у нас не буде строчки «проти всіх». Да, треба обрати кандидата. Будь ласка, поставте тільки одну позначку. Якщо буде 2 позначки, то ваш голос не зарахується. Приходьте, голосуйте. Добре. І останнє запитання. Ваше відношення до екзит-пулів. Чи наскільки ви їм довіряєте? Екзит-пули – це дуже важливий такий процес, зріз, да, коли ми можемо проконтролювати, як голосують люди. Не можна відноситися до це як до абсолютної правди, але приблизні показники, як і соціологія, так і екзит-поли показують, якусь тенденцію вони виявляють. Але якщо там буде різниця там 1-2%, то все може перегратися, тому що вони не остаточні ці дані. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і сподіваюся, що другий тур таки буде. Ну, обов'язково буде. І ми зустрінемось після першого і поговоримо про те, як наскільки демократично відбулися принаймні вибори на теренах Дніпропетровщини. Дякую. Тому глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була Валерія Дідковська, політична оглядачка, і ми говорили про майбутні вибори президента України.